La segunda composición se aprecia en una trama muy débilo. Мама каже, молись, ходи в воєнкомат по горизначальству. Боже, візьми тебе в армію, армія зробить з тебе людину. Скільки можна, малий, баби, наркотики, всі ці ваші молодіжі, барбітурати в конце до концов. Давай, малий, сходи в воєнкомат! Кажу, мамі, яка армія, ну що за діла? Ми давно ні з ким не воюємо, ми позаблокова країна. Ти бачила нашого нового міністра оборони? Ось у нас вся оборона така. У нас оборона гірша, ніж оборона Челсі. Коротше, ма, я пас, я не піду. Але не каже, малий, я стара, скоро я помру, хто про тебе урона подбає. Подивись, малий, хата без ремонту стоїть, ти, сука, весь клей винюхав, нема чим обої приклеїти. Давай, малий, сходи в воєнкомат! Ти не підеш, чому не поговориш на часі? Ну як, чому, кажу я? Ну, ману, як, чому? Як це, чому? Та тому, що я дебіл! Ти розумієш? Дебіл! А дебілів в армію не беруть! Навіть в нашу! Українську! Собаки в космосі!